Воловецька об'єднана територіальна громада утворилася у 2020 році. Вона вміщує у себе 4 населених пункти, а саме Воловець, Гукливий, Канора та Скотарське. Загальна кількість мешканців, що проживає на території громади, складає майже 9 тисяч осіб. У СМТ Воловець функціонує КНП «Воловецька центральна лікарня». Вона є опорним медичним закладом, але теж має свої проблеми. Насамперед, проблема у нас, як завжди, у лікарнях – це з фінансуванням. По тих заключених контрактах, що в нас є, законтрактованих пакетах, нам не вистачає фінансування на ці, ну, всіх працівників, які є станом на сьогоднішній день, а їх 204 чоловік. Не дивлячись на те, що ми провели, було і скорочення, так далі, 24 чоловіка скоротили, все рівно життя нас заставляє продовжувати далі скорочувати лікарні. Але надіємося, що будемо контрактувати інші пакети, щоб залишити більшу кількість людей на праці. Окрім фінансування на заробітні плати, лікарні бракує і медичного обладнання. Цьогоріч у рамках проєкту «Велике будівництво» було реконструйоване приймальне відділення. Стосовно медичного устаткування, звичайно, що не все. І лікарня наша стала опорною, ми отримали з державного бюджету по програмі президента це і цифровий рентген-апарат, і комп'ютерний томограф, новий УЗІ-апарат. Але для того нам ще би необхідно і колоноскоп, і інші такі медичні апарати для того, щоб більше краще функціонували, і щоб більше було, наприклад, звернень. Селищний голова розповідає, що гроші з бюджету на лікарню виділяються, але не в таких розмірах, як би хотілося. Перед приймальним відділенням ви бачили проєкт, який підрядчик зробив наперед, асфальтування дороги до під'їзду до приймального відділення. Потім зараз на цій сесії буквально вже обговорення на бюджетній комісії, і ми отримали згоду, не було тут суперечок, виділяємо їм кошти на мебель, щоб вони, тому що приймальне відділення, вийшовся ремонт чудесний, все, асфальтна під'їзна дорога, як я кажу, а тепер, звичайно, в приміщення треба поставити якусь мебель, щоб люди зайшовши, мали де сісти, та й взагалі для працівників медзакладів. Тому зараз їм ще спрямовуємо кошти на придбання мебелі. Ну і до цього взагалі не залишали їх без уваги. Я думаю, де звертались, на що звертались, виділяли. Як повідомляє пан Михайло, за останні півріччя на проблеми лікарні з бюджету було виділено 700 тисяч гривень. В селі Гукливе ситуація з ФАПами трохи гірша, адже бракує фінансування. У нас на території є 2 ФАПи. Ну, один цього року ми вже трошки почали ремонтувати, поміняли вікна, двері. Другий ФАП потрібно так само ремонтувати. Але працюємо над тим, щоб об'єднати їх і зробити амбулаторію в селі. Фінансування, все залежить все від фінансування. Жителі громади в середньому задоволені медичними послугами, що надає лікарня. Я хочу вам сказати, я робила 2 прививки. Коли зверталася до лікарів, в мене сімейний хороший лікар, то я задоволена була тими послугами, які мені надавалися. А так не було в мене потреби звертатися по чомусь іншому. Щодо стану шкіл і садочків у Воловці. Наразі ведуться роботи, повідомляє місцева влада. Але їхній стан бажає кращого. Потребують реконструкції будівлі, також потрібна заміна вікон, підлоги та косметичні ремонти майже у всіх класах та приміщеннях. Жителі теж невдоволені станом навчальних закладів їхньої громади. В школах, на жаль, ремонти потребують майже кожен клас. Але потроху бачимо, що і вікна міняють, двері. Потроху кроки робляться на краще. Ну, не в поганому стані, тому що, знаючи проблеми інших сіл, населених пунктів, буває гірше. Чесно кажучи, набагато гірше буває. Ну, завжди вимагається чогось покращення, правда? Щоб більше якось так приділялося уваги, щоб ремонти проводилися не за рахунок батьків, щоб більше уваги приділяла держава, виділялися кошти. Ну, а в даний час я знаю, як садочки у нас працюють, садочки не переповнені, хоч є попит у тому всьому, потреба залучати діточок до шкільного віку, таке дошкільне виховання, це б було дуже добре. У селищній раді повідомляють, що спрямовують сили на облаштування закладів освіти. Зокрема, у Воловецькій ЗОШ тривають ремонтні роботи у спортзалі та деяких класних приміщеннях. Є заклади,
шкіл, які в задовільному, а є, які в незадовільному стані. Скажу вам чесно і відкрито. Але цим, звичайно, займаємось. Зараз буквально за цей період втілені вже два проекти. Це ми маємо вбиральні в нашій середній Воловецькій школі. Зараз вже завершується проєкт. Ну, а інший проєкт – це заміна вікон на нашому другому корпусі, тому що вікна там в жахливому стані. В селі Гуклевій функціонують 4 садочки, які потребують негайного ремонту. В одному із садочків туалет в нас чаще й досі на вулиці. Також потрібна нова мебель та ремонт приміщень. Потребує капітального ремонту. Це внутрішні приміщення. У нас відсутня вбиральня внутрішня. У нас діти йдуть на двір. Але кроки до покращення стану садочку є. Нещодавно тут встановили дитячий майданчик. Проблеми потроху вирішуються, каже місцевий староста. Але все опирається в фінанси. У нас вони 4 садочки зроблені, зверху вони зроблені, відремонтовані, але всередині всі потребують ремонту. Оновлення треба так само меблів, майданчиків, це все потрібно буде нам закуповувати. Ну, поки фінансування слабеньке. Дозвілля у Воловецькій територіальній громаді не розвинено так, як би хотілося жителям. Кажуть, що бракує секцій. В Лухові взагалі відсутні гуртки, немає спортзалу. Можна повести дитину на малювання, на танці. Звичайно, хотіла б це більше, але такі мінімальні є. Є, так. Можна на танці, на що ще, гуртки такі, які є при школі. То так, звичайно. Хотілося б більше, якісь басейни і так далі. Але поки що у нас маленьке селище, тому тільки так. Секції є, горнолижні є, боротьба. Ну, хотіло б ще різні розвинути види спорту. Воловецький будинок культури розвалюється на очах. Тут тече стеля, вікна в критичному стані. Будівля ще радянських часів, тому потребує реконструкції терміново. Якщо у територіальному центрі будинок культури хоч якось функціонує, то в навколишніх селах він відсутній взагалі. Треба в першу чергу привести будівлю, будинок культури самий у порядок, бо покрівля тече вже довший час, тече, затікають там, стіни вже сипаються. Та надіялися, що вже якось дадуть кошти на проєкт, бо треба спочатку проєкт зробити, покрівлю всю треба міняти. Пан Михайло зазначає, проблеми є, і по мірі їх ускладнення вони вирішуються. Ремонт даху на будівлі палацу робився частковий. У планах ж замінити її повністю. Спроєктували ми, звичайно, проєкт криші, тому що знаємо там проблему. Хоча скажу вам, що вона недавно була ремонтована. Районним керівництвом, звичайно, тому що воно стояло дотепер на районному, на балансі районної ради. На базі будинку культури знаходиться і бібліотека. Вона також потребує ремонту. Поповнюють книжковий фонд самостійно. Також при бібліотеці функціонує історико-краєзнавчий музей. Тут представлені близько 4000 експонатів домашнього вжитку. Прекрасна у нас бібліотека, тому що я співпрацюю, і я трохи пишу вірші. Проблема в тому, що дуже слабе поповнення йде, і взагалі якби на бібліотеку ми отримуємо кошти тільки на фінансування. Таким чином десь стараємося залучити якби додаткові кошти минулого року, в 2020 році. Наша бібліотека для дорослих взяла участь у грантовій програмі, який був оголошений Міністерством культури під час карантину, виграла грант, долучилася до цього гранту, виграла грант, отримала 220 тисяч. І завдяки цьому гранту ми поповнили собі комп'ютери, купівальну розмножувальну техніку, стільці нові закупили, стелажі, як бачите, зараз трішки оновилися, тому що коштів поки що таких нема. Сподіваємося надальше, що вже в новій територіальній громаді, як кажуть, все буде добре. Найбільш цікавим та обговорюваним є питання благоустрою. Дороги, озеленення територій завжди турбує громадян. У Воловецькій громаді вже почалися ремонтні роботи задля покращення дорожнього покриття та зелених насаджень. Вже зробили
інфраструктуру, і дороги гарні зробили, дуже це в першу чергу. Хотілося б, щоб наші квітники були в порядку, упорядковані, щоб більше цьому увага приділялася до того всього. Квіти були у нас гарно озеленені, але не було кому за тим доглядати, теж вони пропали. Ну що можу сказати? Ну так, парки, от дитячі майданчики для когось, проблема для мам молодих. Ну а так дороги, бачите, самі гарно зроблено все. Та все ж є й недоопрацювання, кажуть місцеві. Нема доріг нормальних, так зробили тут, але все одно не. Проблем є багато дуже. Зробити могли би для паркування якісь, означити тими, щоб видно, де дійсно як. То одні так стають, другі так, рух, багато машин, тепер поприїжджало, хто звідки, я кажу, то раніше того не було. Але тепер, щоб просто люди знали, як мають ставати з тими машинами, куди їхати і так далі. Ці проблеми також потроху вирішуються. Звичайно, я приймаю нарікання наших громадян, громадян нашої територіальної громади, тому що, звичайно, ще далеко не всі дороги відремонтовано капітально. Але дотепер в Олевецькій селищній раді більш-менш ситуація була успішна. І в нас деякий був бюджет розвитку, тому ми, не розраховуючи ні на область, ні на державу, мали свої кошти і поступово рухалися. У селищі Гукливе з дорогами справжня біда. Більшість доріг у жахливому стані. Дороги комунальні, дороги у нас у жахливому стані. Особливо у нас тут Верхній Кінець, 4 кілометри дороги, де можна розвивати туристичну інфраструктуру. На даний час не маємо грошей поки, але будемо. Це у нас перша проблема. А от щодо вивозу сміття, все налагоджено. По території розміщені контейнери, також присутні й такі, де можна сортувати сміття. Жителі задоволені, проте їх турбує питання утилізації. Так, мусор у нас вивозиться. Вчасно, по днях, там відповідні дні, мусорні баки виставлені. От, цим проблем немає. А вивіз без проблем. Оце нам подобається, тому що навіть є, тільки щоб люди розуміли, що треба там іде розфасовка окремо, пластмаса, там стекляні вироби. Є вивіз нормально просто. Просто друге питання – утилізація. А де у нас утилізують? Між Воловцем і вулиця Яблонович називається, чи як воно? Ну, ця утилізація. Хочеться, щоб воно якось... Мало краще було. Утилізація сама. Проблема утилізації. У нас зараз добре, бо в нас є контейнери встановлені у певних місцях, і ми маємо можливість, коли кому зручно, коли кому добре, підходить із часом винести сміття і викинути його у контейнер. Проблеми є у кожному ОТГ, але головне, аби вони вчасно вирішувалися. Місцева влада повинна робити все, аби жителям громади було комфортно проживати в ній.